Як зазначається на офіційному сайті Черкаської ОДА, на засіданні Державної комісії з ТЕБ та НС, яка відбулася 7 квітня, вирішили посилити протиепідемічні заходи на території Черкаської області, але залишити її у помаранчевій зоні. За офіційними даними, станом на 8 квітня на території Сміли зареєстровано 114 нових підтверджених випадків захворювання на COVID-19. Одужало 37 осіб. Вже другий день поспіль, на жаль, помирає по одній особі. Загалом у Смілі зараз на коронавірусну хворобу хворіє 915 осіб, які уклали декларації з лікарями КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги». З них під наглядом сімейних лікарів на амбулаторному лікуванні перебуває 859 осіб, дорослих – 820, дітей – 39. На стаціонарному лікуванні у КНП «Смілянська міська лікарня» знаходиться 69 осіб. З самого початку спалаху пандемії на території міста Сміла захворіло на коронавірус 5802 особи, з них 4827 пацієнтів одужало, померло 45 осіб з підтвердженим ковід, усього 60 осіб з позитивним результатом. Станом на 8 квітня показник захворюваності на 10 тисяч населення міста складає 17,3%. Відсоток заповненості ліжко-місць у Смілянській міській лікарні, передбачених для пацієнтів, хворих на ковід, складає 38,5%.